Так, Любомиру у вересні буде день народження. І йому вже магазини почали робити подарунки перші. А ну, показуємо. Нам дали отакий ось пакуночок. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Давай, Любомирчик, відкривай. Я не можу. Це не за оці ниточки. Будемо дивитися. І ще раз подарунок. Де іншу як? Бачу? Так. Тепер можна рвати. Так, тепер відкриваю, сміливо, рви, подивимося, що там таке. Вже бачимо, якась рекламка є. Ще давай, рви. Опа, щось таке цікаве випадає. Жовте! Ну це рекламка, зрозуміло. А це що таке? Ну поверни до нас. Вау! А там класно, там кнопочка. Натискає туди кнопочки. Вниз, отак, вниз. Вау! Диви, засвітився? Це світлячок якийсь. О, це куди. Давай сюди, ми це викинемо. А ну покажи нам ще. На палець. На палець вдягаєш? Можна на твій рюкзак причепити. Це світиться, це світлячок такий, вночі буде світитися. Ну, причепимо на твій рюкзак. Покажи, так, крупним планом нам покажи. Поверни до тату. Наситчик. Так, а як світиться? Більше ніколи я таке не бачив. Таку іграшку. Клас, а це така в тебе подаруночок. Це перший подаруночок уже до дня народження Любчику. Любчику буде 4 роки, йому перший подарунок вже вручили. Магазин нас почав вітати.